Смертельна автотроща сталася напередодні в Ізюмі. Близько 9 ранку в понеділок на трасі Київ-Харків-Довжанський ВАЗ наїхав на мопед, який рухався в попутному напрямку в бік Харкова. Після легковик протаранив припарковану вантажівку. 72-річний водій мопеда помер у кареті швидкої, повідомили в облуправлінні Нацполіції. А ще в суботу у селищі Пересічне, що на Дергачівщині, у результаті ДТП зламав ногу 21-річний мопедист. Двоколісний транспорт зіштовхнувся із БМВ. Ребята, девочки, что ты снимаешь? Тебе голову начинаешь? Не надо, голову я ничего не снимаю. Отвалите нахуй отсюда. Вы тоже. Нахуй отсюда. Мы сейчас отойдем. Ты что делаешь? Я тебе сейчас нахуй голову развалю. За словами сусідів, це брат жінки, яка за версією слідства напередодні ввечері задушила 10-річного сина, а після вкоротила собі віку. У поліції підтверджують – це родич. Чоловік поводить себе агресивно і кидає у представників ЗМІ каміння. Тихо, тихо, спокійно. Ми сказали, ми відходимо. Ви теж, вам зараз... Трагедія сталася у провулку Тбіліському, що на Обоварському районі. Саме брат жінки, за інформацією поліції, виявив тіла близьких людей і викликав правоохоронців. У померлої залишилася донька, того вечора її в будинку не було. Коли бригада прибула на місце події, дійсно на порозі будинку, знайшли жінку 37 років, в стані біологічної смерті. У поліції додають, жінка померла від втрати крові. Покінчила життя самогубством шляхом нанесення собі тілесних ушкоджень гострим предметом, порізавши руки та ноги. В іншій кімнаті на ліжку було виявлено труп сина загиблої жінки із слідами удушя на шиї. Олександр – сусід померлої. Стверджує, жінка завжди поводила себе адекватно, спиртними напоями не зловживала. Плюс-мінус нормальна сім'я, там ні алкоголіки, ні нічого. А муж? Я дивився. Ні, там мужа у цієї жінки не було. Там, виходить, вона жила з дочкою і з зятем, я так зрозумів. Так. Ну, то не ребенок. Так. Я вчора бачив тут скопище, я зрозумів, що це дуже серйозно відбувається. За даними слідства, останні півроку померла мала фінансові проблеми, брала кредити та не могла їх самостійно повернути. У поліції пояснюють, це могло підштовхнути жінку до вбивства власної дитини. У передсмертній записці вона просила пробачення у рідних та просила нікого не звинувачувати. Справу розслідуватимуть як умисне вбивство. Окрім цього, правоохоронці встановлюють обставини нападу на журналістів. Заяву написали працівники телеканалу АТН. У них зник штатив, а зі службової автівки чоловік відірвав дверні ручки. Анна Шевченко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові викрили постачальницю секс-рабинь за кордон. Її затримали на автовокзалі на проспекті Гагаріна, коли вона збиралася посадити до автобуса 4 жінки. Спочатку ті мали доїхати до Варшави, а звідти полетіти до Республіки Мальта. Вербувальниці повідомили про підозру. За інформацією облуправління прокуратури, у змову з іншими особами щодо торгівлі людьми 33-річна харків'янка вступила у лютому цього року. Вона відшукувала жінок, які погоджувалися на заняття проституцією через складні життєві умови. У справі про перевертнів у погонах з київського райвідділу поліції з'явилися нові підозрювані. Про це повідомили в облуправлінні прокуратури. Це двоє поліціянтів та цивільна особа. За даними слідства, працівники райвідділу систематично вимагали хабарів людей, які забирали у громадських місцях наркотичні закладки. Вирішити питання про непритягнення до кримінальної відповідальності пропонували їхнім родичам. Хабарі поліціянти отримували за допомогою посередників, а затримання не оформлювали. Таким чином, копи заробили як мінімум 150 тисяч гривень. Раніше про підозру повідомили ще 4 правоохоронцям. Ми виявили кілька заведень, які фактично осуществляють безакцизний розлив спиртозадержащих, тобто так називаємо наливайки. Після відеосюжету по одній з них, утром, я проснулся и увидел на дверях своей квартиры венок. На нем было написано предупреждение.
а також сокира вбита в дерев'яний брусок і погроза, що наступного разу вона буде в голові, а біля робочого офісу – труна і хрест. Саме такі подарунки отримав правозахисник із Чугуєва Роман Лихачов майже рік тому. Через погрозу вбивством юристу надали цілодобову охорону та розпочали розслідувати справу. Расследование не так быстро почему-то двигалось, хотя мы указали на объективные причины, кого мы подозреваем. У нас были существенные претензии к следствию сначала, ну и в основном к работникам розыска, которые формально отрабатывали любые материалы. И более того, на первых порах расследования фактически было утрачено очень большое количество доказательств. Роман говорить, що не може розповідати про наявні докази через таємницю слідства, але переконує, що їх дуже мало. Хоча через резонанс справою зайнялася комісія Верховної Ради з розслідування вбивства Катерини Гандзюк і нападів на активістів. Тому поліція Харківщини періодично зобов'язана їй звітувати. Через це минулого тижня керівництво облуправління запрошувало Лихачова на розмову. Так як справа повинна знаходитися на контролі, його заслухали. Есть там, ну скажем так, те следственные действия и розыскные мероприятия оперативные, которые не доведены, как оказалось, до конца по непонятным причинам. Есть то, что необходимо еще проводить, вот данные ценные указания. Також розглядалося питання щодо цілодобової охорони. Раніше у поліції її скасували. Тоді ж Лихачов опублікував у соцмережі допис, що у випадку його смерті винним буде голова облуправління Нацполіції Валерій Сокуренко. Однак потім правозахиснику вдалося оскаржити рішення у суді, тож наразі охорона працює. Лихачов підозрює окремих представників нелегального бізнесу. Мовляв, він із антикорупціонерами зачепив впливових людей. Справу розслідують за статтею «Погроза вбивством». Підозрюваних у ній немає. Артем Листопад та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». Надзвичайники напередодні знову гасили поля на Харківщині. Вдень у понеділок на Балаклійщині загорілася пшениця. Увесь хлібний масив займає 80 гектарів. 10 з них знищив вогонь. Пожежу повністю ліквідували протягом години. Того ж дня у Шевченківському районі горіло ячмінне поле. Там було знищено 4 гектари посівів. Причини обох загорянь з'ясовують фахівці, повідомляють в облуправлінні ДСНС. І закликають у період жнив особливо пильно слідкувати за дотриманням усіх прав протипожежної безпеки. Ще один мешканець Харківщини помер від наслідків коронавірусу протягом минулої доби. Також лабораторно підтвердилися 46 нових випадків. Одужали 28 людей, повідомляють в обласному лабораторному центрі. З початку пандемії кількість підтверджених у регіоні випадків – 2724. Майже 2000 людей – мешканці міста Харків. За даними Ради нацбезпеки та оборони, наразі у регіоні більше ніж 1000 активно хворих. У Харкові пройшла найпотужніша злива за всю сучасну історію метеоспостережень у місті, повідомили у гідрометцентрі. За 12 годин випало півторимісячної норми дощів, тож містяни плавали. Танцювали. Потрапляли в аварії. А зранку знову плавали. А ось на такий атракціон перетворився місток на вулиці гвардійців-широненців. Споруду просто змило водою, тож місцевим тепер не до жартів. Ти, давайте допоможемо трішечки. Давайте, давайте допоможу, давайте руку. Давайте. Ой, дякую. А на вулиці Кольцовській водії втрачають свої номерні знаки. Зранку їх загубили вже 6. Шукати їх допомагають місцеві мешканці. А про свої знахідки пишуть ось тут, на паркані. 37 МІ. Де, блін? Номер потеряв, далі як мені їхати без номера? А, от, уже, от, да, от, хожу. Вот хожу весь мокрий, виїхав чисто, мені в город, центр погуляти з дітьми їхати, я не можу, як мені далі без номера їхати. Буквально за хвилину з'являється ще один претендент на те, щоб довго шукати свої номерні знаки. Номер теряє, номер теряє. Ну, що це номер? Він не
понял. Вот так у нас вот это происходит. Это ж ненормально. За канализацию платим, платим, за воду платим, платим. Все платим, а результат у нас нулевой. На вулицю Солідарності водіям краще теж не їхати, бо тут можна загубити не просто номери, а й всю автівку. Попередній зливовий рекорд був також у липні, але аж у 1881 році. 90 мм в Харкові. Такого ще не було. Це абсолютний рекорд по випаденню осадків в течение суток. Синоптики обіцяють, що у Харкові дощитиме до кінця тижня, тож містяни запасаються гумовими чоботами та почуттям гумору. Світлана Гічиніна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Деяким харків'янам під час зливи було не до сміху, адже їхнє помешкання затопило водою. Соцмережі заполонило відео наслідків стихії. Хтось власноруч черпав воду з підлоги, деякі у під'їздах розставили тазики, інші ж спостерігали, як протікає дах. Вон, смотри сюди, освіти сюди. Ай, сюди посвіти. Сюди освіти. Смотрите. Неоднократно обращались в ЖЕК. Неоднократно уже писали заявки. В очередной раз позвонили на 1562. Ожидайте, мы заявку вашу зафиксировали. Світлана Романова живе у приватному будинку на вулиці Новоолександрівській. Жінка каже, до таких наслідків стихії була готова, адже їхню домівку і раніше заливало водою. Але в таких масштабах уперше, додає Світлана, адже води на підлозі майже по щиколотку. Эти люки канализационные полные, их никто не устранял. Где-то полторы недели назад нас немножко затопило. И это можно было все привести в порядок. Я сегодня плакала целый день, потому что постелили пол. Все это поднялось. У дворі жінки утворився справжній басейн, тож наляканого та змерзлого собаку їй довелося впустити у дім. У будинку сусідів Світлани можна ходити лише у гумових чоботах. Це спальня багатодітної сім'ї. Зараз дітлахи не відпочивають, а потрохи збирають воду з підлоги. Речі, меблі та навіть подушки затопило. Світлана розповідає, коли побачила воду на підлозі, одразу подзвонила до служби 1562. Але там, за її словами, не відповідали, тож на допомогу жінка викликала надзвичайників. Зранку ті працювали у Новобаварському, Основ'янському, Немишлянському, Індустріальному та Київському районах, повідомив речник облуправління ДСНС Ігор Лупандін. К місцю подій були направлені наші підрозділи. Це 9 одиниць спеціальної техніки, в якої було задіяно для відкачки води, задіяно 27 чоловік особового складу. Все тече. От. Живемо, як говориться, на пороховій бочці. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Миру також постраждали від негоди. Бідкаються, з кожної квартири винесли вже по 10 відер води, а в деяких навіть обвалилася стеля. Спасибо Богу, що мене не вбило, що я тут не стояла. Да. Що я не стояла, іначе б цей потолок був у мене на голові. Люди додають, дощ затоплює їхні квартири вже п'ятий рік. Неоднократно ми обращались і к Нехорошкову, і Кірнесу писали, і його заместителю Руденко. Ну, вопрос не рішається поки. І ми, так сказати, крик о помощі, вже не знаємо, куди обращатися. Усім постраждалим від зливи мер Геннадій Кернесь сьогодні запропонував звертатися на спеціальну гарячу лінію. У міськраді повідомили, вітер повалив 6 дерев у дворах. Стихія зруйнувала дороги, тротуари і так далі. Список об'єктів, що потребують ремонту, нам відомий. Усе буде відновлено і приведено в належний стан. Облдержадміністрації розповіли, що гроза знеструмила 15 населених пунктів регіону. Опівдні майже всі абоненти вже були зі світлом. Вікторія Яковенко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».
Втрати на Донбасі. Минулої доби загинули 3 українські захисники. Одного поранено та ще один отримав бойове травмування. За даними розвідки, під час евакуації тіла загиблого військового поблизу селища Зайцеве група потрапила у засідку окупантів. А найбільша ворожа активність спостерігалася неподалік Луганського, Кримського та Оріхового. У населених пунктах агресор використав гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Українські захисники знищили одного та поранили 2 окупантів. Сьогодні, 14 липня, окупанти станом на 12 годину порушили режим тиші один раз. Після 5 ранку від «Спартака» ворог застосував по нашим оборонцям Авдіївки ручні та підствольні гранатомети та великокаліберні кулемети. За наявною інформацією, бойових втрат внаслідок ворожого вогню серед наших захисників немає. Міністерство закордонних справ України не вважає правдивою версію Ірану про те, що збиття Боїнга МАУ під Тегераном 8 січня сталося внаслідок людської помилки. Про це повідомив глава МЗС Дмитро Кулеба. Раніше така версія лунала у доповіді Організації цивільної авіації Ірану. Там зазначали, що катастрофа була викликана неправильним налаштуванням системи протиповітряної оборони. Голова МЗС також додав, що відомство повністю готове до юридичної та дипломатичної боротьби і зробить все належне, щоб Іран заплатив найвищу ціну за те, що сталося. І ми потребуємо багато авторитетних, неупереджених, максимально об'єктивних відповідей щодо того, що сталося. Це питання має вирішуватися в рамках кримінального розслідування з встановленням усіх фактів. З одного боку – новенький ліфт, просторі коридори та приємне освітлення. З іншого – розбиті східці, відвалені шматки стіни і туалет для безхатьків. Усе це – частина одного будинку, який розташований в центральній частині Харкова, на вулиці Полтавський шлях. Шестиповерхівку неодноразово ремонтували, але третій під'їзд чомусь обходять стороною. Історики повідомляють, що в цьому будинку до революції мешкав Нестор Махно із сім'єю. Та протягом останніх десятиліть шестиповерхівку, яка включена до багатьох туристичних маршрутів Харкова, поділили на дві частини – там, де роблять ремонт, і там, де про нього тільки мріють. На жахливий стан під'їзду мешканці скаржаться вже багато років. Кажуть, що ладні були змиритися, аби хоч ліфти працювали. Їх тут 2. І обидва обірвані. Бар'єр у 4 поверхи щодня долає подружжя Медведєвих. Надії це вдається досить важко, бо вагітна. Була угроза викидаша. 2 рази лежала в больниці. Врачі сказали, що не можна ходити, ніяких фізичних нагрузок, нічого. А мені приходиться, прольоти великі, 3 прольоти, пішком на 4-й етаж, дуже тяжело. Хочеш, не хочеш, треба підійматися, я ж не можу на вулиці ночувати. Чоловік Надії, Микола, показує купу паперів. Усе це – звернення до комунальних служб із проханням відремонтувати під'їзд або ліфти. Частину чоловік отримав від сусідів. Обращаються, але, знову-таки, сусідка, яка вже не в живих. От, дивіться, з 97-го року обращення. Звісно, це опасно, тому що з потолка сипеться штукатурка, зі стін сипеться штукатурка. Тут постійно, ліця без определеного місця жительства ночують, наркомани роблять закладки в наших щотчиках, допустимо, тут. Ну, в общем, як туалет використовується наш під'їзд. І ніяких движень, ніякої реакції нет. У Харківміськліфті повідомили, що не мають укладеного договору на обслуговування ліфтів у третьому під'їзді. І порекомендували отримати інформацію у керівника дільниці жилкомсервісу. А там запевнили, що знають про жахливий стан під'їзду, тому внесли його до списків на ремонт і передали на узгодження вищому керівництву. На інші питання не відповіли, мотивують відсутністю інформаційного запиту. Ми, як учасник жилкомсервіс, ми не розпоряджаємося фінансуванням. Ми внесли в проєкт титульного списку по проведению ремонтных работ данного подъезда, данного адреса. То есть мы внесли в проект титульно. Но на данный момент информация о том, будут ли проводиться в этом году, либо не будут проводиться, на участке у нас отсутствует. Натомість у відповіді на інформзапит мешканців у профільному департаменті міськради запевнили, що у поточному річному плані таки передбачений ремонт третього під'їзду. Обіцяють його провести до кінця року. Місцеві говорять, що в цьому сумніваються. Артем Листопад та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».
На Харківщині побільшало місць відпочинку, де не рекомендується купатися. Фахівці обласного лабораторного центру додали до мапи пляж на річці Сіверський Донець у місті Ізюм. Там зафіксовано перевищення по кишковій палиці. Цей же показник не відповідає нормативам у Сіверському Донці, у Змійові, у Безлюдівській водоймі, а у Харкові – в Олексіївському логопарку. Фахівці перевіряють якість води в організованих місцях відпочинку двічі на місяць. Верховна Рада легалізувала гральний бізнес, а конкретніше ухвалила закон про його державне регулювання. Документ дозволяє азартні ігри в інтернеті у закладах, але є обмеження. Для зали ігрових автоматів і букмекерського пункту – це готель від 3 до 5 зірок. Для казино – тільки 5 зірок. Також передбачається регулювання класичних лотерей. Документ дозволяє грати особам старшим за 21 рік. Контролювати вік мають організатори бізнесу. Крім цього, забороняється рекламувати азартні ігри як спосіб легкого збагачення. Стадіон «Динамо» у центрі Харкова не віддаватимуть міськраді. Таке рішення ухвалила президія Українського фізкультурно-спортивного товариства. Це громадська організація, до якої входять міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та міністр молоді та спорту Вадим Гутсайт. Вони проголосували одноголосно. Нагадаємо, наприкінці червня на сесії міськради ухвалили звернення. Мерія просила віддати стадіон на вулиці Динамівській до комунальної власності, аби виділити гроші з бюджету на його реконструкцію, а у подальшому безкоштовно проводити там масові заходи. У червні на Харківщині продукти подорожчали, але незначно – на 0,1%. Такі офіційні дані наводять в облуправлінні Держстату. Найбільше на понад 9% зросли у ціні фрукти, до 2% додали курятина та яловичина, рис, мед, хліб та кисломолочка. Водночас майже на 4% подешевшала свинина, до 2% – овочі, молоко, соняшникова олія, яйця, сир, макарони та риба. У рубриці «Об'єктивні ціни» ікра з кабачків. На цьому товарі ви можете заощадити більше, ніж 11 гривень. Курс валют від Нацбанку. Долар – 27 гривень 9 копійок, євро – 30,69, польські злоти – 6,85. Міністерство охорони здоров'я розробляє правила відвідування навчальних закладів з 1 вересня. Зокрема, обговорюється діяльність медичного працівника та проведення температурних скринінгів. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. Він наголосив, що правила поведінки мають бути не лише зручними, а й ефективними для захисту. Раніше Степанов анонсував, що остаточні рішення щодо відвідування шкіл будуть ухвалені не пізніше, ніж за 10 днів. Те, що стосується медичної сестри, яка працює в школі, ми вважаємо, що варто розглянути це питання, в тому числі власнику цього закладу, адміністрації, в який спосіб саме буде перебувати медична сестра, в який спосіб вона буде працювати. Те, що стосується скринінгу температури, то скринінг температури можуть робити і інші працівники школи. Британський пенсіонер Том Мур отримав почесну нагороду від футболіста Девіда Бекхема – сторічний ветеран, який спромігся зібрати для медиків понад 33 мільйони фунтів. Нині став першим номером у своєрідній футбольній команді «Клуб Левині серця». Нагадаємо, ветеран Другої світової війни Том Мур, який використовує спеціальну рамку для пересування, поставив собі за мету пройти навколо свого подвір'я 100 разів. Чоловік хотів зібрати таким чином 1000 фунтів на знак подяки персоналу Національної служби здоров'я. Однак його вчинок настільки вразив людей, що пожертви зробили сотні тисяч осіб. Це просто маленький подарунок appreciation, just to say how inspiring and how thankful everybody is for your, you know, inspirational story. Thank you.